Це і тимчасова допомога сім'ям з дітьми, і допомога при народженні, по догляду дітям інвалідів. Ну, але, на жаль, ситуація так склалася в державі, що трошки в нас були казначейські затримки, тобто ми з свого боку провели всі нарахування і перерахування вчасно, як це належить згідно чинного законодавства. Станом на сьогодні виплата субвенції повністю закрита державним казначейством. Тобто всі кошти надійшли на банківські рахунки отримувачів.